Вже протягом декількох років до Мукачева влітку прилітають пернаті друзі – благородні лебеді. Вже майже два тижні красень гостює в Мукачеві. Увага до лебедя надзвичайно велика. Всі приходять, щоб сфотографувати його собі на пам'ять, або щоб просто нагодувати пернатого. Для одних лебедів в Мукачеві не дивина, а дехто бачить їх у наших краях уперше. Дуже такий гарний, в перший раз його побачила, зразу фотографувала його. Ось таке відчуття, що він десь там загубився, що ли, чи що ще. Я бачила лебедів позапрошлого тижня на озері. Тут я їх бачу, той вже другий тиждень. Всі знають про небо, яку вірність цих птахів. Якщо вони обирають собі пару, то залишаються з нею до кінця життя. Цьогоріч негість прилетів один. Є версії, що він просто загубився, або ж його другу половинку викрили браконьєри. Я знаю про лебедів, що вони мають пару на все життя. Тобто вони знаходять свого спутника і більше не кидають на все життя. Чи знайде лебідь свою половинку? Як довго ще буде в нашому краї та чи прилетять ще лебеді цього року, покаже час. Тим часом орнітологи не радять підгодовувати цих птахів хлібом. Для лебедів він вкрай некорисний. Натомість кажуть ділитися з птахами зерновими. Проте, схоже, наші краяни цього не знають. Деякі місцеві жителі кидають там хліб, що в них є, ну не м'ясо. Варто сподіватися, що цей лебідь стане візитівкою міста над Латорицею. І вже наступного року він матиме пару.